Анатолій Горбенко під час перебування у зоні АТО втратив обидві ноги. До участі в операції на Сході чоловік працював будівельником. Проте, коли вся країна дізналася про анексію Криму, довго не думав і добровільно пішов захищати цілісність України. Про розвиток подій і свою історію життя не жалкує ні хвилини. Говорить, якщо можна було почати все спочатку, зробив би такий самий вибір. Я знав, що йду на війну. Ну, я думав, що ми це скоріше все... Ми це завершиться все скоріше. І так воно і планувалось. Ми видвинулись, ну, вже в кінці на Іловайськ. Ми хотіли замкнути це кільце Донецьке. Ну, війшли росіяни, війська, і якби все пішло по-другому. Звичайно, я і перед цим казав, я ні про що не шкодую. Я думаю, я зробив би все так же. 16 червня цього року в місті Мар'їнці, ну не самі Мар'їнці, це там, скажімо так, в околицях Донецька, у нас був вихід. Я на, ну, ми йшли групою, я йшов перший, там був керований фугас. Я, так як я йшов перший, то мене якби скосило одразу, а за мною хлопця контузило. Моя зараз основна мета – навчитись ходити. Я хочу попасти в Австрію, там є дуже серйозна школа ходьби. Мені дали по державній програмі дуже серйозні протези, це такі, це одні там із останніх таких. Просто на них треба навчитися ходити, ну це якби своя, свого роду наука така також. Ось. А потім уже як навчусь ходити, я там уже всі дороги відкриті. Олександр Сарабун під час бойових дій на сході України отримав серйозне поранення ноги. Врятувати її не вдалося. Солдату поставили протез. Проте травма не зламала чоловіка. Олександр і надалі воює на сході України. У квітні, кінець квітня, початок мая місяця, я вернувся, а упросився, щоб мене взяли в нову сторону, 46-й батальйон Донбасу України. Мене взяли на засаду Комірника. Як я не пам'ятаю, казав, чи то наш комбат, чи то казав, краще пожертвувати одною тисячу, не спасти цілу націю. Я би пішов, нехай би я війшов би ту, як сказати, тисячу, але краще, щоб жила ціла нація. Кому ж треба було це робити і робити далі? Спасати свою країну, щоб діти жили, це все. Травму я отримав, виходячи вже з Іловайська, з оточення, в цьому так званому їхньому зеленому коридорі. Було поранення крупнокаліберного кулемета. Попало в ногу, ногу розірвало, потім був трьохдневний полон, я попав до ульяновських десантників, і через три дня, через два з половиною дня нас виміняли, вже віддали нашим медикам. Але ногу, на жаль, не вдалося рятувати, так як вже була гангрена, і було поранення ще в район живота, то це вже, да, нас виміняли, віддали, і в Запорозькому польовому госпіталі мені надали першу допомогу, а в місто Дніпропетровське, лікарня номер 6, вже врачі сказали, що ми ногу тобі відріжемо, так як воно вся почорніла, вже пішов запах неприятний. Він каже, вирішуй, або ми спасаємо тобі життя, бо гангрена вже почала прогресувати в тіло, пішло. Ну, по крові, почалось зараження крові. Ну, що мало, через сльози, через біль дав добро, щоб відрізали ногу, бо то жити хочеться, вдома донька була. Так я став інвалідом цієї війни. Орден мені дали як орден за мужність, дали за те, що будучи пораненим, я ще вів вогонь. І там є у нас такий батальйонний орден, називається орден за Іловайськ. То це всі, хто виходить з Іловайська, хто там в той день, в тому коридорі був. Це як пам'ятка за тих, що нас із 35 чоловік живих 12 лишилося. Це якось пам'ять про тих хлопців, у кого вже немає. Саме страшніше, мені кажеться, на війні – це бути не то, що забутим, а коли тебе придають ті, на кого ти віриш і на кого ти надієшся. На превеликий жаль, таке зі мною сталося. А от офіцер, який сказав, що я прийняв рішення, що каже, ми уходимо, ранених оставляємо. Це було дуже страшно почути, коли ти вроді би дивишся на нього, що ти знаєш його, що ти з ним воював. А він приймає таке рішення, так як він сказав, що оставляємо ранених і по-тихому уходимо. Кадровий офіцер Едуард Маско отримав поранення на власний день народження. Тоді не сподівався, що залишиться живим. 16 липня 2014 року вважає своїм другим днем народження. Я кадровий офіцер. Від початку, тоді ще були внутрішні війська, ще не встигли нас перейменувати.
Нас відправили в Луганськ. Там спочатку в місті знаходились, потім захищали аеропорт, потім нас вивели. Ну, а далі там 2 тижні побули на базі, перевооружились і погнали туди. Поранення, ну що, це було під Саурмогилою. Вночі десь от до 12-й годині рівно приблизно почали бомбити базу десантників, потім десь переключились на нас, туди й далі. Ну, вони пішли на прорив. Там, виходить, виїхали на БТР обстріляти їхні позиції, трохи успіли постріляти, потім нас підстрелили з танка. Ну, так що, вибрався з машини там. Травма, мінне, вибухове поранення. Це комплексне воно йде. Травм, ну, куча різних. Там і черепно-мозгова, і, ну, в мене повністю ліва сторона вся в осколках. Завжди поруч. Ярослава Донос пригадує день, коли її чоловік Володимир сказав, що добровільно йде захищати цілісність країни. Подруги та рідні переконували жінку не відпускати чоловіка. Проте вона завжди підтримувала його і на цей раз не стала перечити, хоча було дуже страшно. Записувався він добровольцем первоначально, коли тільки анексували Крим. Маса людей йшла в військкомати записуватися. На той час не знали, що з ними робити. Записували звичайні зошити в клітинку. Тоді воно так трохи затихло, коли почалася друга хвиля мобілізації. Чоловіку позвонили, ну, за один день. Фактично він позвонив, прийшов в військкомат, в той же день прийшов комісію. Сказав, на слідуючий день вони їдуть вже. Дуже багато було. Як сказати, дівчата, мої знайомі казали, не пускай. Казав, ви не розумієте, це мій чоловік, і я повинна підтримувати його рішення. Тому що ми сім'я, для чого потрібна дружина, я повинна підтримати його рішення. І всіми можливими силами просто, ну, якось або скрасить, або якось оце, іменно, саме його рішення. Тому я не казала, що я проти. Я їм казала, що я буду її підтримувати в будь-якому разі. Коли вже був він, вони призвали, він був в Кіровограді, 42-й батальйон. Коли вони були, чим могла, допомагала, пирожки пекла, печиво, що там сало передавала. Те, що могла, коли передавала поштою, коли вони були ще в Кіровограді, коли були на полігоні. А коли вже перевели їх у Краматорськ, я сама їздила, возила їм, що могли. Відвезли навіть там казанки, сковородки, хлопці самі собі готували, тому що було тоді важко з снабженням у них було. І коли дзвониш і чуєш довольні голоса хлопців, ну все добре, вони нагодовані, а саме головне для чоловіка, що, щоб вони були не голодні. Про них пам'ятають. Вони їхали в Іловайськ, допомагати хлопцям виходить з Іловайська, їхню колону розбили. І він 5 днів пролежав посадки сам. Тому що хлопці не могли його витягнути. Один був ще не поранений, інший був трішки менш поранений. У чоловіка голеностоп був вибитий, тобто він, ну, не міг він фізично витягнути цей хлопчина, його залишили. Він 5 днів був посадки, без води, без їжі. А потім його знайшли місцеві і забрали Старобєшого і перевезли в Донецьк. Він ще 8 днів був в полоні. Дуже важко було, я цього ждала 18 днів. Самі. Я чусь думала, що це так довго, це так, ну, важко. Зараз дивлюся, хлопці набагато довше там пробули, а для мене 18 днів було це дуже важко. І коли його вивезли, я зразу на слідуючий, він позвонив ввечері, на слідуючий день я вже в Дніпропетровськ приїхала. От, і з того дня це було 19 вересня з того дня. Я його тільки раз, один раз полишала. Це коли він поїхав в Австрію на реабілітацію, просто хлопці їздили самі. А так я звільнилася з роботи, я вирішила, що сім'я понад усе. І я знала, що мені, ну, треба його підтримувати, як можу. Триматися разом. Вже 2 роки поспіль українські та іноземні волонтери підтримують учасників АТО та їхні родини. Насамперед надають допомогу важко пораненим солдатам. Станом на жовтень 2016 рік взяли під свою опіку близько 400 учасників АТО. Це є протиампутовані хлопці, реабілітація у Австрії, це репротезування у Австрії, це протезування і репротезування в Німеччині, це лікування в Німеччині, оперативні втручання. Щодо Словаччини, це є дуже хороші реабілітаційні програми. Проект «Родинна реабілітація» вже працює півроку. До цього ми проводили такі
проект на Волині. Традиційно щороку завдяки підтримки Словаччини відбуваються подібні проекти. Вже у листопаді організатори планують ще дві поїздки до Словаччини. Кажуть, що на цьому не будуть зупинятися, адже вважають своїм обов'язком і надалі допомагати нашим захисникам.